перше питання, які документи необхідно подавати. От. Як відбувається сама процедура митного оформлення, заїжджаємо в зону митного контролю, не заїжджаємо. Ну і питання визначення вартості, а також суми податків, які необхідно сплатити. Береться вартість транспортного засобу і нараховується на ці вартості три податки – мито, акциз і ПДВ. Мито 10% від вартості, акцизний податок в залежності від об'єму двигуна і ПДВ –